Привіт, друзі! Хочу вам показати практичну теплу куртку для дівчинки від бренду Next. Вона ідеально підходить для зимового періоду. Зверху вологостійкий матеріал, ось такий яскравий класний принт з золотими елементами. Маємо накладні кишеньки, рукавчики йдуть на невеличких гумках, манжетиках. Ось та курточка виглядає ззаду, по боках тут невеличкі розрізи. Розчіпається на планку з кнопок і замок з захистом від прищіпань. Всередині м'яка плюшова підкладка, на ручках поліестерова підкладка і додатково ще силіконовий наповнювач. Тому куртка справді теплесенька і практична. Капюшончик з поліестером не відщібається, суцільний разом з виробом. Дуже стильна та найголовніше тепла і практична куртка. Придбати її можна на нашому сайті ilovemami.com.ua.